Біфрен. Спокій за ясної голови. У марафоні «Єдині новини» 213-й день війни. Її хроніку до 18-ї вечора відстежують команди «Фактів» та «Вікон». Вночі росіяни знову вдарили по Запоріжжю 6 ракетами С-300. Одну з них вдалося збити силами протиповітряної оборони. Атаки по місту тривають уже 3-й день. Ракети поцілили в об'єкт інфраструктури і 3-поверхівку на правому березі. Загинула 65-річна жінка, 9 людей поранені. Одного потерпілого довелося госпіталізувати. Мешканці сусідніх будинків від ранку прибирають вибиті шибки і допомагають постраждалим. Ну, в этом всем людей жалко, только то, что люди страдают невинные, и все, тих, которых ты знаешь, и сам ты находишься под Богом. Перелякані мешканці розтрощених квартир розгрібають завали і клянуть росіян за страждання. Они просто одноклеточные, по-другому их не назовешь, подлецы. Все, по-другому их никак. И чтобы мы с ними какие-то отношения теперь имели, то мы то на 100 лет они гады должны нас и на коленях должны лезть к нам и простить у нас прощения. Людям, які залишились без даху над головою, міська влада пропонує прихисток у найближчому дитячому садку. Біля розбомбленої 3-поверхівки тривають слідчі дії. Російські війська напередодні знову обстрілювали Харківщину. У Куп'янському районі 5 людей зазнали поранень. Серед них 2 дітей – це сестри 10 і 17 років. У Чугуївському та Ізюмському районах 2 чоловіків підірвались на мінах у лісі, коли збирали гриби. Обидва з мінно-вибуховими травмами ушпиталені. Військова адміністрація області закликає не відвідувати ліси на деокупованих територіях. Вони буквально нашпиговані ворожим смертоносним залізячим. Тільки за минулу добу піротехніки ДСН знешкодили на території області майже 600 вибухонебезпечних предметів. Напередодні російські окупанти щільним обстрілом накрили місто Марганець, що в Нікопольському районі Дніпропетровщини. Вбили 2 людей, 9 поранили. Випустили туди 30 снарядів з градів і важкої артилерії. Місцева влада підрахувала обстріл, пошкодив 90 житлових будинків і десятки інших споруд. Такою прицільною канонадою російські окупанти накрили Марганець напередодні зранку. У приватному будинку загинули літній чоловік та жінка. 3 людей рятувальники дістали з-під завалів власних осель. Загалом до лікарні швидкої доправили 9 постраждалих. У більшості – скалкові поранення. 3 людей одразу перевезли до обласного центру. Ще одну 55-річну жінку прооперували. Стан її задовільний. У місті пошкоджені ще понад півсотні господарчих споруд, 6 багатоповерхівок, магазини, пошта, аптека, газогони, лінії електропередач. Після одного з прильотів у багатоповерхівках у радіусі кількасот метрів вилетіли майже всі вікна. У Нікополі від прильотів пошкоджені 15 будинків та 8 господарчих споруд. Серед них і помешкання Анни. Жінка каже, тут живе її мама. Вона дивом ціліла. Тут проживає моя мама, а я з чоловіком живу. І ось вранці вона мені подзвонила, так і так, сказала, що вибило вікна, кришу, бачно, пошкоджено. Ось так. Після обстрілів на місці прильотів працюють комунальні служби. В першу чергу латають ті будинки, де розбитий дах. Комунальники кажуть, щодня в роботу додається від 2 до 10 будинків. Огромне обращення жителів в зв'язку з агресією. Жителі, які пострадали в результаті розрушень, своїми силами не можуть справитися з цими роботами. Вони звертаються к службам, в частності комунальним підприємствам. Роботи багато, я, чесно говоря, не встигаю навіть почитувати вже. Ми просто спішимо наперед, тому що у людей погода, криші відкриті. З 8 громад Нікопольського району 4 уже у зоні бойових дій. Днями Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій додало туди і Марганецьку громаду. Загалом же протягом останнього тижня в області російські окупанти вбили 8 людей. Людей 23 скалічили. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», єдині новини. І сьогодні ж на світанку росіяни знову обстріляли Марганець градами, накрили територію хлібозаводу і поранили 2 людей. Постраждали 51-річна жінка і 49-річний чоловік. Обох поранених госпіталізували. Жінка у важкому стані. У місті значні руйнування, понівечено хлібозавод, зачепило 18 приватних будинків, 5 багатоповерхівок, господарські споруди. Внаслідок обстрілу сталася пожежа, згоріло кілька легкових авто. Понад 2000 сімей залишились без світла. Російські війська також вгатили по Червоногригорівській громаді, її обстріляли з ураганів. Тут, за попередніми даними, на щастя, ніхто не постраждав.
Шестеро потерпілих на Дніпропетровщині внаслідок приземлення збитого російського дрона «Камікадзе». Голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук повідомляє, один з двох ліквідованих безпілотників типу «Шахід» впав на приватне подвір'я, спалахнула пожежа. Понищені господарчі споруди, будинок та дві автівки. Залишки другого збитого дрона знайшли на одному з автошляхів. Він пошкодив 100 квадратних метрів дорожнього покриття. Момент ліквідації одного з дронів зафільмували місцеві жителі. Ну давай! Офігеть! На Одещині було 3 атаки дронів. Вчора в день 2 дрони «Камікадзе» влучили в адмінбудівлю та припортову зону. Одна людина загинула. За кілька годин українська ППО збила наступні 4 безпілотники, які летіли до Одеси. Серед них вперше був іранський ударний дрон «Мохаджер», який веде і розвідку, і завдає вогневих ударів. Втретє дрони летіли вночі. Безпілотник, що ворог скерував до порту Південний, знищили. Удари іранськими безпілотниками по Одесі і Дніпропетровщині згадав у своєму зверненні президент України. Зеленський наказав МЗС жорстко відреагувати на цей факт. Світ знатиме про кожен факт колаборації зі злом, і це матиме відповідні наслідки. Вже ухвалено рішення позбавити посла Ірану в Україні акредитації, а також суттєво скоротити кількість дипломатичного персоналу посольства Ірану. Сполучені Штати пригрозили Росії ще суворішими санкціями у разі анексії окупованих територій України. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр нагадала, США та інші країни, члени групи 7, виступили зі спільною заявою, що ніколи не визнають претензії Кремля на суверенні території України. Карін Жан-П'єр також прокоментувала ситуацію довкола компанії мобілізації в Росії. За її словами, протести і втечі росіян зі своєї країни означають, що ця війна не популярна в народі, і нинішні дії Путіна слід розглядати як свідчення слабкості його режиму. Ми готові накласти на Росію додаткові швидкі та важкі економічні наслідки разом з нашими союзниками і партнерами у відповідь, якщо росіяни просуватимуть далі свої плани щодо анексії. Сполучені Штати ніколи не визнають ці території чимось іншим, окрім частини України, тому що вони належать народу України. Наших партнерів у всьому світу у їхній відмові визнати будь-які сфабриковані результати виборів, які оголосить Росія. Херсонці Костя і Поліна мріяли про весільну подорож на Шрі-Ланці. 24 лютого мали оплатити гроші за тур, та мрію подружжя зупинила війна. Гроші довелось витратити на відновлення власного бізнесу, але тепер в Івано-Франківську, куди переїхала пара. У рідному Херсоні у них була своя кав'ярня. Хава, яка побувала в перший день війни в Херсоні, потім виїхала з окупації. Це стіна у їхній кав'ярні у Івано-Франківську. На імпровізованому стенді розміщують свою нову історію життя. Тут і фото з новими херсонськими друзями, і поштові наліпки, бо під час повномасштабної війни з окупації тікали не тільки вони. Виїхала Кава. Ну, ми виходили з дому 24 лютого о 7 ранку. У нас було по портфелю, там комп'ютер, гроші, документи, якісь абсолютно непонятні речі, чомусь самі такі, якби, зношені. Нічого не проїжджало. Не гуманітарка, не продукти. Перший місяць окупації Херсона навіть продуктів не було взагалі в магазинах. Моя мама була в Херсоні тоді, і вона каже, типу, нас спасають фермери. Подружжю пощастило потрапити до Івано-Франківська. І уже за тиждень Костя та Поліна почали шукати приміщення для кав'ярні. Усе починали з нуля. Бо зі свого херсонського кафе під назвою «Простір» геть нічого не забрали. Дівчина з Херсона намалювала нам ось таку в перший тиждень роботи таку листівку, і вона просто багатьом роздирає серце, тому що так зобразили, не знаю, на Костю трохи схоже, не схоже, і показано, що Простір з ним завжди. Костя та Поліна уже знайшли на новому місці і нових друзів. У них є свої постійні клієнти. Ми знаємо майже кожного, тому що до нас люди повертаються, це дуже круто, їм подобається. От, наприклад, доброго дня. Що ви будете? У цьому кафе завжди людно. Дуже гарна кав'ярня, нам дуже подобається. Вони завжди мріють про те, щоб повернутися додому, а ми
хотіли, щоб вони залишились у нас. Ми також приїхали з Харкова і тому трохи розуміємо їх біду. І тому хочеться і підтримати, і просто приємні люди, як на мене. Поліна з Костею вірять, Збройні сили України обов'язково вижнуть ворога з рідної землі. І у Херсоні знову запрацює їхній простір. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Свіжий випуск новин буквально за 15 хвилин.